Спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Спасення Твоє, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, халилуя. Oh.
віднині вблажать мене всі роди. Величай, душа моя, Господа, і оці спала, дочка і спала. Шануємо твій святий покров, бо ти за нас завжди молишся до Господа. Цією величальною молитвою, піснею ми сьогодні також прославляємо і звеличуємо Матір Божу. Звеличуємо її покров на честь покрови і освячений також цей храм тут в монастирі отців Василян. Цього року отці Василяни відзначають 400 років від реорганізації монастирів нашого життя в Київській митрополії. Віднедавна також покрова є, свято покрови є також державним святом. І це є День захисника України. Чому з такою великою повагою, з такою великою шаною наш народ звеличує покров Матері Божої? В чому відзначається, в чому проявляється цей покров? Ми собі уявляємо, як Мати Божа покриває своїм омофором народ. І так вона зображена є на іконі покрови. Але коли пригадаємо собі, від чого це свято повстало, то побачимо, в чому є справжній покров Богородиці. Він не стільки виражається в цьому жесті, можливо, цей жест покрову, він виражає набагато глибші і важливішу дію, яку вона звершує. Коли в X столітті Константинополь обложили, облягли вороги, і не було порятунку, щоб захиститися від ворога, то цар Лев Філософ, патріарх Тарасій Константинопольський і народ зібралися в лакерні в храмі на честь Матері Божої, де зберігалися її чесні ризи і пояс. І там в цілонічному чуванні просили в неї заступництва. І ось над ранком Андрій Христа Радий родив і його учень Епіфаній побачили, як Мати Божа війшла до храму, і як вона стала на коліна і почала молитися за народ. І молилася доки, довго молилися за весь народ, потім встала і своїм омофором покрила всіх, які молилися в цьому храмі. І це був знак, що Господь вислухав молитву народу.
Лише ті двоє учнів були удостоїлися побачити це явління. Але завдяки ньому місто збереглося цілим, ворог відступив від міста, і завдяки молитві і заступництву Матері Божій врятувалося ціле місто. Отож, її покров, її заступництво є в чому? Є в молитві. Молитва. Настільки сильна і могутня молитва її, Матері нашого Спасителя. Тому народ з таким довір'ям і з такою сердечністю звертається до неї, просячи її заступництва. Ми просимо її покрову, але ми фактично просимо, щоб вона в своїх материнських молитвах зверталася до Господа за нас. В цьому є покров Матері Божої. В чому сила її молитви? В чому виражається сила її молитви? Чому ми звертаємося до неї? Без сумніву виражається в тому, що саме вона удостоїлася серед всіх жінок. Вона саме удостоїлася стати з наряддям в тому проведінні Божому і стати матір'ю Спасителя. Без сумніву, що Господь дав їй ту благодать, Він вибрав її. Але, можливо, ми думаємо, що все відбулося без жодних її, так би мовити, старань чи без її співдії. Зовсім ні. Господь дав їй цю ласку, але вона також цю ласку зберегла в своєму житті. Вона не втратила її. А для того, щоб її зберегти і ще примножити, також потрібно було пройти великий, довгий шлях і внутрішньої боротьби, і освячення. Щоб ангел міг сказати їй, коли з'явився архангел Гавриїл, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Благодатна, повна благодаті. Господь є з тобою. Тобто, що ти є Божій благодаті і є достойна, щоб стати матір'ю Спасителя. Але перед тим Марія пройшла, як я вже сказав, цей шлях боротьби. Ми думаємо, що вона, можливо, собі так думаємо, що вона в житті не зазнала жодних спокус, що вона так легко зберегла цю Божу ласку. Напевно, що це була нелегка боротьба. Якщо лукавий спокушав Спасителя Ісуса, якщо він приступав до нього і хотів його спокусити, і не раз приступав, щоб його спокусити, то тим більше він спокушав також Марію. Він не раз приступав до неї. Але завдяки чому вона зберегла цю Божу ласку? Найперше, завдяки вірі. Вірі, яка виражалася в її молитві. Виховуючись в храмі Єрусалимському, Марія, там вона навчилася молитви. Там вона пройшла цю школу молитви, коли молитва стала для неї не тільки якимось обов'язком щоденним, чи якоюсь формою, яку треба відмолити щодня, але коли молитва стала для неї цією невід'ємною частиною її життя, її душі, коли вона від серця зверталася до Господа, повна уваги і відчуття чи передчуття присутності Його в її житті. Другим моментом, завдяки якому вона виграла цю боротьбу і зберегла цю Божу благодать, це те, що вона слухала Слово Господнє. Найперше, слухала Його в храмі. Не раз вона чула також, як священники читали і пояснювали це Слово Боже. Тобто вона знала це Слово Боже. Вона цінила Слово Боже і об'явлення Боже в своєму житті. Але не тільки вона його знала, але вона його також виконувала. Для неї Слово Господнє було найціннішим, найголовнішим Словом. І вона жила за цим Словом. І це було найважливіше, що вона знала це слово і його виконувала. І завдяки цьому, цій вірі, молитві,
Слову Господньому і життю за цим Словом, коли вона знала волю Божу, заповідь Господню і за нею жила. Це дало їй силу, щоб перемогти ті різні випробування і труднощі і зберегти цю Божу ласку в своєму серці і примножити її. І завдяки цьому удостоїтися стати матір'ю нашого Господа і Спасителя. Через неї Господь здійснив свій задум. Коли Бог, Син Божий, став людиною, це незбагненне таїнство втілення Божого Сина. Бог в неї, через неї отримав тіло і прийшов на землю, щоб спасти кожного з нас. І в тому, саме через те, її молитва, її материнська молитва має таку велику силу, яка виразилася саме в цьому святі покрови Пресвятої Богородиці. І тому з такою довірою, з таким натхненням також і ми звертаємося до неї. Ми також просимо в неї, щоб і вона заступалася за нас до Господа. Кожен з нас прийшов сюди на цей відпуск, на це свято покрови зі своїми також благаннями і своїми проханнями. Кожен з нас, ті особливо, які йшли також прощою вчора з Харкова сюди до Покотилівки, також мали свої наміри, але також в нас був один спільний намір і спільне бажання. Ми молилися і молимося за припинення війни, за мир та єдність в нашому народі і в нашій батьківщині. Але кожен з нас також і має свої прохання, особисті прохання. І кожен хоче, щоб Господь вислухав ці прохання. Ми звертаємось також до неї, щоб вона, Марія, заступилася і наші молитви скріпила і зміцнила своїми материнськими молитвами. Щоб ці наші молитви Господь вислухав, також залежить в великій мірі від кожного з нас особисто. Від душевного стану, в якому ми перебуваємо, якою є наша віра, якою є наша молитва, якою, що для нас означає також Слово Боже, чи ми його слухаємо, чи ми його читаємо, також відкриваємо його, Євангеліє, Діяння апостольські, Новий Завіт, чи ми його читаємо, чи ми його знаємо, і чи ми також живемо за цим Словом Божим. Чи воля Господня для нас є найважливішою в житті, якою ми, яка є дороговказом для нас в житті? Саме це є, напевно, ті критерії, ті умови, заради яких кожен з нас може стати перед Богом зі своїм проханням і бути переконаним, що Господь вислухає мою молитву. Нехай цей приклад Матері Божої також заохочує нас, щоб ми в житті також співдіяли з цією Божою благодаттю, щоб ми були сміливі і відважні в цій духовній боротьбі і не допускали, щоб ворог своїми спокусами зумів переконати нас і війти в наше життя. Але вірою нашою, молитвою і надією на Господа звертаємося і заступництвом, покровом Матері Божої шукаємо цю силу і підтримку, щоб бути переможцями в цій духовній боротьбі. І щоб Господь перебував з нами. Сьогоднішній день, це свято, як я вже сказав, ми також 400 років відзначаємо реорганізації нашого життя в Київській митрополії. Всі Василянські монастирі якраз переважно на всі свої храмові праздники відзначають цю подію. Хочу пригадати коротенько, що в 1617 році митрополит Київський Йосиф Вельямин Руцький, зібравши настоятелів монастирів, ігуменів, архімандритів, серед яких також і був архімандрит Вільнюцького монастиря Пресвятої Трійці Йосафат Кунцевич, який згодом став архієпископом Полоцьким,
Вітебським і Полоцьким, який в 1623 році віддав життя за єдність церкви. І на цьому соборі в Новгородичах прийняли рішення, щоб змінити організацію і життя в монастирях. В чому виражалася ця зміна? Якщо до цього часу монастирі були, так би мовити, полишені сам на себе, кожен монастир займався сам своїм життям. І також з різними труднощами, якими стикався, фактично сам мусив ці труднощі долати. Митрополит, бачачи в цьому недостатки, і що це не дає церкві можливість розвиватися. І розумів також, що розвиток церкви і збереження віри в народі і культури в народі залежить саме від монастирів, він вирішив, щоб ці монастирі об'єднати в одну конгрегацію, в один чин. І саме відтоді почав називатися чин Святого Василія Великого. Ці монастирі об'єднались під проводом одного головного настоятеля, яким був сам митрополит. І після цього також звернули особливу увагу на виховання молодого покоління в монастирях, щоб відродити цей дух молитви і посвяти і жертовності. І справді, завдяки цим діям, цій реорганізації, розвело наше життя в Київській митрополії, і наша церква почала розвиватися. Сьогоднішній день ми дякуємо Богові за цей дар, також монашества для нашої церкви. Ми також, ви самі, напевно, переконалися, яке значення для кожного з вас також має цей монастир тут, в Покотилівці. Фактично, єдиний чоловічий монастир в нашому Харківському екзархаті. Але яке, хоч невеликий цей монастир, це не є якась лавра чи великий монастир, невеликий храм, але скільки людей приходить сюди, до цього монастиря, і справді за заступництвом Матері Божої отримує великі ласки, великі благодаті. І в цьому є саме сила і важливість монастирів в церкві. Тому сьогодні ми і дякуємо Богові, але також і просимо в нього за те, щоб ті наші покликання також зростали. Ми також сьогодні молимося за всіх наших отців, братів і сестер, які ведуть цей монаший подвиг, щоб вони за цими правилами наших попередників великих, Святого Василія Великого, також митрополита Йосифа Вельямина Руцького, святого священномученика Йосафата, щоб за їхнім прикладом служили Богові, церкві і народові, зберігаючи ці обіти, які вони складають, обіти убогості, чистоти і послуху. Просимо, щоб за заступництвом Матері Божої вони були вірними слугами і слугинями Божими. Отож, сьогоднішній день, коли ми вшановуємо покров Пресвятої Богородиці, ми згадуємо цю подію її могутнього і сильного заступництва, її материнської молитви. Сьогодні ми також з великим довір'ям, дитячим довір'ям звертаємося до неї. Пресвята Діво Богородице, покрий нас своїм чудесним покровом, охороняй нашу країну і народ від усякого лиха і вимоли Господа для нього миру та єдності. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, великі милості Твої. Молимося Тобі, Святе, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимося за Святішого Вселенського Україна, нашого Франциска Баборівського, найважнішого патріарха нашого Святослава,
І за боливий біскоп нашого Філосимія, і за сучаснішого отців наших, брата Архимандрита Генезія, брата Ігумена Івана, Ігумена Йосипа, за дивого мережний народ наш, і за правління, і за це військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласкаву благодаті у вірі, надії, любові, святості за тих, що творить нам гостиню і на всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Вірні заглашати. Нехай помине Господь Богу царстві Твої, завжди їх утверчати. Молиться нам до всякої скорбені і нужди, Господи, помоліться. Господи, помилуй. Мало святого, мирного і безгрішного, Господа, проси. Подай, Господи. Ангела миру, вірного наставника, Творця душі нашої, Господа, проси. Чисту прийла, славену славну, Пресвятий ми благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Ісусе, Сину Божий,
моя, настав мене мати, ангельські світли дена в небеса. Льози були твій я, на ось, яким же не стану я, на очі Спасителя, на Божім суді я буві. Хочу в особливий спосіб подякувати також тим, які організовували цю прощу.
нашій молодіжній спільноті з Харкова Квіти Слобожанщини разом з сестрою Григорією, також отцю Ігуменові і отцеві Миколаєві, який був духівником цієї прощі, який також брав участь в прощі і готував духовну програму цієї прощі. Також хочу сказати, що участь в прощі брали різні люди, починаючи від дітей до дорослих людей. Наймолодші учасниці прощі 7 років. Люба пройшла всю прощу 7 років. Вона сьогодні також присутня тут на службі Божій. Найстарші учасниці також жінці 2 рази по 7, 77 років. Також вони прийшли в цю прощу. Так що дякую всім учасникам, які були на цій прощі, всім тим, які брали участь в нічному чуванні. Ще раз подякувати отцю Ігуменові за те, що підготували також все, щоб належно зустріти прочан, провести також ці нічне чування, і також, щоб вони могли ще відпочити і брати участь, поїсти також відпочити, і брати участь в архієрейській святій літургії. Нехай Господь прийме ці ваші, цю вашу жертву, цю вашу молитву і за молитвами, і заступництвом Матері Божої, зійшле вам найперше здоров'я, благословення і всі потрібні ласки на многі і благі дні. Вітаю всіх також парафіян, всіх гостей, які прибули сьогодні на це свято, храмове свято монастиря Покрови Святої Богородиці. Хай Мати Божа заступається за вами в вашому житті і випрошує також Божого благословення для кожного. Всьому священичому, священникам, також я ще не згадав священників, були отці також на прощі, отець Олег з Києва приїхав, отець Микола, я вже говорив, отець Максим, сестри були. Многі благі літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. На церкви, а особливий спосіб нашої України для нашого народу. Владико, ми вам надзвичайно сьогодні вдячні за вашу працю, за ваш вклад, розвиток і екзархату, і церкви, і за те, що ви, як добрий батько, опікуєтеся нами, підтримуєте, благословляєте, постійно закликаєте, ідіть, щось робіть. Це і дійсно так. Та так, як Ісус Христос сказав апостолам, ідіть, хрестіть, так. Буду робити, нічого не буде. Нічого, каже Владика, не буде. Як робимо, то дійсно є і буде, розвиток. Ми вам надзвичайно вдячні, що ви сьогодні відслужили цю архієрейську святу літургію, що благословили за ваше слово, яке ви промовили до усіх нас тут присутніх. Хай вас Господь також благословить, а Матір Божа опікується вами завжди. На многі благі літа! Хочу щиро подякувати всім отцям, які сьогодні прибули на цей праздник. Приїхав до нас, не буду повторювати, Владика вже всіх перелічив, але хочу сказати, десь полоє ігумен зі Званівки, з своїми парафіянами. Хочу подякувати окремо цю Севастіану, який провадив нічні чування, тут співав, говорив до вас, ділився цим Словом Божим, направо десь приїхав з великою любов'ю, і з великим трепетом, бо тут служив рік в стінах цього монастиря. Я хочу подякувати всім вам, отці, що ви сьогодні молилися і розділяли з нами цю велику радість. Хай вас Господь щедро благословить. Я хочу також додати і подякувати усім наших добродіїв і жертводавцям. Знаєте, є такі, яких я взагалі може один раз бачив. Згадав собі сьогодні на літургії пана Романа з Києва.
він нам церкву перекривав. Та я тільки тоді його й бачив. Але впродовж всього року, всіх років він постійно дзвонить, питається, пише, що ви, отче, як ви, чи маєте що, чи не маєте. Я завжди кажу, нема. Каже владика, що в Харкові треба перекривати. Я дуже-дуже хочу подякувати всім добродіям жертводавцям. Це є із Харкова, це є з Львова, це є, які особливо жертвувалися на пошиття цих фелонів до цього свята. За всіх тих, які прикрашали цю церкву. Пані Леся, вона приїхала ввечері, вже сиділи, може, до 12-ї, вона всіх вдома чекав. Ми то прикрашали ті квіти, дивилися, щоб все було для Матері Божої. Дякую добродіям Спокотилівки. Не буду всіх перелічувати, знаю, що дехто не любить цього. Дякую всім з Харкова, тим, яких я знаю, які так якось зверталися і питалися, і підтримують наш маленький монастир. Але бачите, як в тій касті про рукавичку, знаєте, всі помістилися. І вчора всіх накормили, тож було дуже багато. І всі-всі-всі отримують тут благодать Божу. Бо знаєте, під покровом Матері Божої завжди є всі місце. Ми можемо ще вмістити більше. Я хочу вам щиро подякувати, бо я казав владика, і треба йти робити і буде. Але що я сам зможу зробити? У мене є багато дуже намірів, але якби не ви, я би напевно, що не зміг усе зробити. Хор мій дорогий, мій ангелятка, безклятка, я ж вас називаю по-різному, може кожного праздника не буду. Станемо всіх дітей також. Я ще хочу сказати також про тих, подякувати тим, які забезпечували рух наших паломників. Поліція також супроводжувала, і в Харкові, також тут в Покотилівці, інші служби, які також пильнували, щоб все було добре. Хочу подякувати також тим, які готували в лісі обід для всіх паломників. Також дуже важливо, і так що всім вам щире спасибі. Хай Бог благословить всіх на нові благі літа. Моя літа, літа, моя літа. Моя літа, літа, моя літа. Воззаріє, воспасеніє. І прости нам провини наші.
прощаємо і власям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, во все час, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший владико, благослови. Христе Боже, благослови їжу на пій слугам Твоїм, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Я звертаю пречиста Діво Пресвята, сумує серце за Тобою, Тебе молитва кличу я. Хоча й мене, о Божа Мати, твою любов щиру прийми, ніби я буду величати, знімаючи крик. Світі Бог підігріває, небесна матінко моя, і до спасіння призиває, і чиста Діва Пресвята. Почуй мене, о Божа Мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати, віднімаючи віки. Хочеться черпати воду, ціною ту, що ти даєш. І буду вічна я з тобою, коли всіх нас призовеш. Почуй мене, о Божа Мати, мою любов щиру прийми. Тебе я буду величати, віднімаючи віки. До тебе часто я звертаюсь, як серце тугу маю я. І ти завжди допомагаєш, пречиста матінько моя. Хоча мене, о Божа Мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати, віднімаючи віки. Як добре бути нам з тобою, у твоїй правді кожен раз. О Божа Матінко, спаси нас, молись за нас у трудний час. Хоча мене, о Божа Мати, мою любов щиру прийми, живе я буду величати, від ненавичі віки. Хоча мене, Божа Мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати, ти ненавичні віки. Зараз наша молодь винесе тарілочки, ми Словенія.
але погода, на жаль, не дала нам цього провести, того ми хочемо просто роздати вам заохочувальні призи, щоб ви пам'ятали про сьогоднішнє свято. Тому просимо, будь ласка, підходьте. Підходьте. Жика, да? Ну так дайте мені 4 штучки, там сидить ваш... Візьміть, будь ласка. Куди вони? Твоє заслання грушнялки. І тебе немає секретики від нас усіх. Він каже, давайте гріш, але я тобі ще більше. Ага. Пишіть, будь ласка. Цікаво, як роздають кісти, що там цікаво можна засняти.